Доброго дня. Проект створено на базі мікроконтролера STM32, F103, C8, T6. В якості емуляції входів на аналогово-цифрові перетворювачі використано 4 змінних резистора. Так, запускаємо проект. Так, ось графік, на який виводяться покази аналогово-цифрових перетворювачів. Повертаємо резистори, ну, і бачимо, як змінюється напруга на входах аналогово-цифрових перетворювачів. Третій канал. Четвертий канал. Ну, от так. Дякую.